На Черкащині розпочинається опалювальний сезон, але поки що не в усіх оселях черкащан. Холодними залишаються батареї у Смілян, жителів Ватутіно і частини мешканців обласного центру. Причини з'ясовувала Лідія Меланіч. В июлі десь місяць вони розкопали, потім заварили, закопали, через тиждень опять розкопали. З утра прийдуть, покурять і уйдуть, вся робота. Черкасець Сергій Коваленко живе в обласному центрі за адресою Гагаріна, 55. Гарячої води не бачив уже 2 місяці. Під вікнами розриті траншеї, а комунальники не поспішають завершувати заміну мережі гарячого водопостачання. Якщо й такими темпами буде підключатися і тепло, людям доведеться шукати альтернативні способи обігріву, бідкається чоловік. Адже батареї в його квартирі теж холодні. Ну а у кого діти маленькі? Взрослі те, що потерплять. Вони сьогодні-завтра морози вдарять. Почнемо плітки гріти, газом гріти, а чим? На пуск опалення в цих будинках це не буде впливати. Так. Опалення буде включено, а заміну гарячого водопостачання на ці неділі, я думаю, що буде завершено. Комунальники запевняють, тепло Сергій Коваленко, як і всі його сусіди, отримає вчасно. Лікарні у Черкасах опалюються вже 100%. З дитсадків лише один, 60-й, без тепла. Але днями обіцяють і тут вирішити проблему. Для решти населення процедура наповнення внутрішньобудинкових мереж триватиме 2-3 дні. Тож людей просять почекати. Утім, міську владу хвилюють борги за тепло. У будь-який момент міські котельні можуть бути опломбовані, і в будинки знову повернеться холоднеча. Ну, така загроза, в принципі, як є. Чому? Тому що Черкаси Теплокомунерго має заборгованість перед НАК «Нафтогаз Україна» більше 25 мільйонів. У Смілі та Ватутіному людям доведеться чекати тепла ще кілька днів. Їхні постачальники затягують з підписанням угод із «Нафтогазом». Це питання на контролі обласної влади, яка в цілому задоволена проведеною підготовкою. Сьогодні технічно область на 100% готова до опалювального сезону цього року. Всі системи теплопостачання заповнені теплоносіями. Посадовці обіцяють, до кінця тижня вся область буде з теплом. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.